Згідно проєкту, на цій автомобільній дорозі закладено укладання 20-сантиметрового шару органомінеральної суміші. Далі ми це накриваємо шаром 10-сантиметровим шаром асфальту крупнозернистого пористого. Потім йде 10 сантиметрів асфальту крупнозернистого щільного, і це все закриваємо щебенево-мастиковим асфальтобетоном шаром 5 сантиметрів. Автошлях Н-22 – дорога державного значення. Її протяжність понад 160 кілометрів. Автошлях закінчується на кордоні з Польщею, проходить через 2 області, однак найпроблемнішою ділянкою є відрізок поблизу Рівного. Це трохи більше 6 кілометрів. Ремонтують його не перший рік. Цього тижня завершилась перша частина ремонту, говорить речник служби автомобільних доріг Рівненщини Дмитро Леонтіюк. Відкрили одну зі смуг руху. Ця автомобільна дорога вона ремонтується досить довгий проміжок часу з перервою майже рік, яка була пов'язана з коригуванням проєктно-кошторисної документації. За цей рік фактично, що зараз тривають ремонтні роботи менше року, вже повністю в нижніх шарах облаштована ділянка смуга лівого проїзду, так званий новий асфальт, кудою зараз запущено реверсний рух в 2 напрямках. І підрядні організації перейшли на праву частину, правий проїзд. Тепер розпочався ремонт по лівій стороні автошляху в сторону Волині. Майстер доріг Ігор Письменний розповідає, зараз знімають старий шар асфальту, далі будуть проводити демонтаж лінії електропередач. На даному етапі фрезерування погодні умови не грають великої ролі, тому що його можна проводити як в дощову, так і в сонячну погоду. В подальшому при укладці органомінеральних сумішей, а також укладання асфальтобетону, умови повинні відповідати держстандарту. Довготривалий ремонт не влаштовує деяких водіїв. Вони нарікають, вранці та ввечері на цій ділянці утворюються кілометрові затори. Мінуси по цілий час тут курки на тій дорозі, немає нормальної розв'язки і кожного дня затори. Така дорога досить, не скажу, хорошої якості, хоча вона по сучасних технологіях побудована. Горбиста. Це страх і ужас саме. Тут танками на БТРами їздити на автомобілі. Нині ж автошлях ремонтують 3 дорожніх компанії. На ділянці планують встановити зупинки громадського транспорту, перехід, опори для руху тролейбусів та освітлення. Дорожники обіцяють завершити все до Дня Незалежності. Андрій Крижик, Антон Пухов, ITV.